Протитанкові рови, суцільне мінування і залізобетонні укріплення. На північному кордоні Україна створила потужні лінії оборони і фортифікаційні споруди. Головне завдання – зробити цей напрямок настільки непрохідним, аби у ворога не виникало навіть думки наступати там. Бо атака для окупантів стане справжнім самогубством, переконані військові. Наш воєнкор Ігор Левинок побував на одній з ділянок північного прикордоння і бачив, наскільки українські війська там укріпилися. Зміни погоди не завада. Інженерні підрозділи Сил оборони України працюють над облаштуванням різного типу загороджень. Навіть попри ось таку засніжену погоду, наші армійці продовжують облаштовувати і укріплювати небезпечні ділянки північного кордону. Мінується територія, і ось прямо зараз ми бачимо, працює інженерна техніка. Машина для облаштування котлованів. За добу така одиниця техніки може викопати рів довжиною у півкілометра. Армійці наголошують, це не основна лінія оборони. Вона за правилами військової науки давно облаштована на певній відстані від державного кордону. А це, мовою військових, називається смуга прикриття державної межі. Від лісу до лісу – безперервний протитанковий рів. Ширина такого протитанкового рову 4,5 метри, глибина близько 3 метрів. І абсолютно точно він здатен зупинити танк або якийсь панцерник. Зранку і до темна МДК-3, так правильно називається ця машина, вигризає тонни промерзлої землі. Її командир, пан Микола, свого часу опанував цю техніку ще під час строкової служби. Техніка продуктивна. Бистро ми це пройшли. Якщо би так, то я кажу, я згін на пенсію не йти, а працювати і тільки, щоб весь кордон закріпити надійно. Щоб наш кордон був завжди надійний. Неподалік кран допомагає закопувати в землю залізобетонні конструкції. Процесом монтажу керують армійці. Тут головне – правильно все укріпити, і жоден артилерійський калібр їх не візьме. Слово комбата, мовляв, можете навіть не сумніватися. Його треба робити, і тільки робити, тому що, якщо ми ж показала практика у 22-му році, почалось, вони зайшли сюди, і вони йшли спокійно. Спокійно йшли на Київ, їм ніхто не заважав, тому що всі займалися сходом. Я знаю, що в мене тут не пройдуть, це 100%. Оця стрічечка, вона означає те, що заходити за неї не бажано, бо територія замінована. Для захисту України з півночі військові встановили понад півмільйона тільки протитанкових мін. Армійці запевняють, усі мінні загородження готові до дії. Вони під наглядом і контролем. У нас тут постійно люди знаходяться. Ви ж бачите, навіть от тропи, да? Тут постійно по ним ходять. У нас постійно, абсолютно. Тут контроль йде 24 на добу. Не тільки фізично, але й спостереження. Для проведення робіт використовують як військову спецтехніку, так і цивільну. До роботи долучаються органи місцевого самоврядування з одним вагомим «але». Сьогодні цивільні, якщо й залучаються до виконання на військових об'єктах, виключно під чітким контролем військових інженерів, врахувавши попередні помилки. Всі ці укріплення споруджуються у Чорнобильській зоні, на межі з Білоруссю. Тому надважливо, аби ще й радіаційний фон навколо був у межах норми. Ми зараз можемо спостерігати, у нас рівень радіації 0,20, де ми з вами перебуваємо. Допустима норма, вон пішла вниз, 0,18, 0,17. Допустима норма до 0,30. Контролює процес облаштування укріплень командних і спостережних пунктів командувач об'єднаних сил генерал Сергій Наєв. Такі роботи наразі тривають у Сумській області, у Чернігівській, тут на Київському напрямку. Наступного тижня я відвідую інші напрямки. Всі голови обласних військових адміністрацій разом з військовими командувачами працюють разом і здійснюють зміцнення наших оборонних спроможностей. З 11 грудня Білорусь вкотре проводить спільні військові маневри з армією країни-агресорки. Вони триватимуть щонайменше до 18 грудня. Утім, військової загрози з боку Білорусі українське командування наразі не бачить. Небезпека з боку Білорусі не зростає і рівень сталий. Збройні сили Республіки Білорусь постійно проводять навчання і тренування, перевірки стану бойової готовності. Це все пов'язано з тим, що вони таким чином легітимізують присутність Збройних сил Білорусі у прикордонних районах з Україною. З українсько-білоруського прикордоння Ігор Левинок, Богдан Савруцький, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».